Доброго дня! Запрошую підписатися на мій канал. Запрошую відвідати мій сайт Enhel.in.ua по прокату і по продажу електроінструментів. До вашої уваги різак по цеглі, по бетону китайського виробництва торгової марки GTM, який офіційно постачається в Україну. Зараз я про нього детальніше розповім, але хочу передати невеличке взагалі своє бачення різки стін, стелі, підлоги різними такими електроінструментами. Як на мене, саме найпоширеніше це кутові шліфмашини для різки бетону, стін. Вони ріжуть на глибину всього-навсього 6 см. Бажано, щоб вони були обладнані кожухами для того, щоб під'єднати шланги для відведення пилу. І взагалі вони найлегші, вони важать всього 5,5 кг. І звісно, їми запросто можна робити вертикальні шви, ну і горизонтальні. Воно вже не так запросто, але люди, які ріжуть, це вміють робити і в них це вдається. Звісно, мої майстри, з якими я співпрацюю, раніше застосовували Bosch 26-230 LV або 24-230 LV, які запросто справлялися з любим залізобетоном навіть. Зараз, на жаль, Bosch став російського виробництва, ці кутові шліфмашини, тому вони перейшли на Makita та інші види болгарок. Тому і я не рекомендую купляти Bosch російського виробництва. Слідуючий безперечним лідером, в принципі, в різаках по бетону є Husqvarna. У Husqvarna є дві непогані, може більше моделі є, але найпоширеніші це К4000, яка принципово має такий самий конструкцію, принципово, як і ця китайське творіння. Але принципово цей GTM важить 14,5 кг, а Husqvarna важить 8,5 кг. Husqvarna з 350 диском, також 8,5. І Husqvarna є ще Cut-Break, це найпоширеніше двохдискова, 2 230 диски, але вона також важить 8,5 кг. Чому вага дуже важлива? Вага, в принципі, якщо робити вертикальний шов, вага, скажімо так, можна тримати цей інструмент. Але спробуйте його тримати горизонтально. Це, скажімо так, дуже тяжко. Можливо, тут треба вдвох його тримати, бо одним, можливо, я, скажімо так, не можу його тримати, бо в мене сил немає. Можливо, є, скажімо так, більш сильніші люди, які займаються цим. Але, як на мене, дуже тяжко його втримати для горизонтального шва. Тепер, що я хочу розповісти про саме цей різак. Що мені в ньому єдине, що не подобається, це вага. Давайте тепер, що в ньому подобається. Подобається в ньому потужність. Тут величезний двигун стоїть. Звісно, і від цього і вага величезна. На ньому написано 2800 Вт. Я думаю, що це мінімум, який видає, бо коли я підключив до ваттметра, він показав на холостих обертах 1400 Вт. Звісно, йдуть в комплекті щітки, і по самим щіткам ви можете побачити, що тут величезні, широченні щітки, тут величезний якір, і тому я впевнений, що та потужність, яка декларується, вона така сама і є. Що подобається? Міцність конструкції. Тут все зроблено на совість. Товстий метал, резина товста, якщо ви подивитесь, тут досить товстенна резина, яка вам буде досить довго служити. Ось ця ручка також обтягнутою досить товстою резиною. Сам кабель також прорезиновий. Що подобається? Що можна працювати з подачею води. Тут є диференційний захист, який забезпечить вашу безпеку від пробивання струбом. Вода, бачите, тут ось через такий кранік поступає і розбризкується на диск, забезпечуючи охолодження диску. Звісно, кожух такий, він досить тоненький, але він забезпечить захист. Кожух регулюється, якщо ви подивитесь, можна його регулювати
регулювати в різні положення. Ну, як на мене, зручно. Крім того, на кожуху є ось така пробка, яка знімається. І сюди можна під'єднати пилосос для відводу пили. Ну, скажімо так, нема в мене претензій по цій конструкції. Дуже просто і дуже зручно. Невідомо з яких причин вони його зробили конструкцію з подовженням. Хоч тут і декларується, стоять максимальні підшипники, величезні підшипники шосьої, сторони шосьої. Тут такий є вісь з конусними шестернями, яке передається крутний момент. Ну, це так китайці бачать цей виріб, тому вони так зробили. Чому? Не знаю. Тобто, чим далі диск, тим тяжче його тримати. Чим ближче, як Husqvarna, наприклад, зроблено, тим простіше його тримати. Але, скажімо так, це як зроблено, так і зроблено. Що я хотів про неї ще розповісти. Тут без варіантів. Все дуже міцно зроблено. Дивіться, тут такий шестигранник, який фіксує цю шайбу. Тобто шайба тут нікуди не дінеться. Посадочне місце 25,4. Ось коли ви купляєте дістарівські диски 350 діаметра, не забудьте докупати, або щоб були в комплекті ось такі шайбочки. Перехідні з 30 на 25,4 діаметр. Дуже міцна шайба. Як на мене, кращих, міцніших не буває. Яка фіксується шестигранником, одягається і затягується болтом. Звісно, болт закручується в зворотню сторону, вліво закручується. В комплекті йде ключ. Ви фіксуєте, ось тут фіксатор є, щоб він не прокручувався, і затягуєте. Затягувати треба без фанатизму, щоб потім ви змогли відкрутити. Перевіряєте, чи він правильно стоїть, чи він не гайдається. Ще раз пробуйте трошки затягнути. Вона, в принципі, готова для роботи. Тут є в комплекті ще салазки. Тут можна виставляти глибину, на яку можна різати. Вони кріпляться ось для цього фіксатора і до ось цих болтів. Ну, звісно, я думаю, що в зв'язку з тим, що є коліщата, оця приспособа буде рідко застосовуватись в різці бетону. Давайте спробуємо включити. Перевіряємо, щоб там червона лампочка загорілася. І дивимося, що нам нічого не мішає, і включаємо. Тут є запобіжник, кнопочка, на яку треба натиснути перед включенням. Ну, обмотки тормозіння і електроніки тормозіння тут немає. Але це також додаткова вага, тому він довго зупиняється. Ну, тут нічого страшного я не бачу в цьому питанні. Якщо ви подивитесь на конструкцію, вона хоч і, скажімо так, зроблена зварювальня є, але в принципі всі деталі товсті. Я впевнений, що вона досить довго буде служити. Весь корпус, всі деталі корпусу тут залізне. Ну, крім того, є от така підставочка для того, що коли ви ставите її або ріжете, щоб ви не пошкодили сам двигун. Ну, тут підставочка така. Ну, як на мене, все продумано. Єдине, що не продумано, це вага. Звісно, можливо, але компенсується ціною. Ціна цієї штуки в 5-10 разів дешевше, ніж аналогічні європейського виробника. Тому я впевнений, що цей різак буде мати попит. У нього вага величезна. Тим більше, якщо різати, наприклад, підлогу, то взагалі тут нема питань по нього. Глибина, я перевірив, глибина від
шайбочки до диску складає 12 см. Саме 12 см, ну, по диску, диск трошки зношений, але не повністю. Для такого 350, але диск 350 тут стоїть. Тому навіть вона складе трошки навіть більше, ніж 12 см глибина різу. Але, звісно, диски зношуються і глибина різу на декілька міліметрів буде зменшена в процесі роботи. Ось і все, що я хотів розповісти. Швидкість обертання тут стандартна, яка підходить до звичайних дістаровських дисків. Це 4,5 тисячі обертів. В принципі, більше нема що і розповісти. Комплект поставки. Тут ще є ось такий резиновий шланг, який вставляється в трубочку для забезпечення, щоб сюди вдягнути, ну, перехідничок, щоб сюди одягнути шланг пилососа. Так що звертайтесь до мене, буду радий вам допомогти в придбанні такого апарата. Це офіційний постачальник Укрсервіс. Укрсервіс забезпечує і ремонт, і гарантію цього інструменту. Тут у мене немає ніяких претензій до цього постачальника, він перевірений. Всього найкращого, звертайтесь. Ціна у мене стоїть під ним в тексті повідомлення YouTube. Всього найкращого, будьте здорові!